Ось де класне місце для запускання змія. Тут стільки дивовисних квітів, я би собі віночка сплела. Ну, докучіше, побігли туди. Чекайте, тут якась табличка. О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати. Ні, туди не можна. Там можуть бути міни. Яка небезпека. Я тут постійно мишей ловлю. Шкода, наше життя дорожче за всякого змія. Тот знак поставили не просто так. Значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки? Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу. А ще ми зробимо нового повітряного змія. Червоного, як на картинці. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов. І дорослих повідом, дин-дин-дин, телефонуй 101.